Всім привіт! Сьогодні приготуємо печиво з горіховою пастою. Нам знадобиться цукор, горіхова паста, яйце, борошно, масло та розпушувач. Додаємо в одну посудину масло, горіхову пасту та яйце. Збиваємо все до однорідної маси. Додаємо цукор і знову міксером все перемішуємо. В окремій посудині змішуємо розпушувач з мукою та перемішуємо ложечкою. Потім в великій посудині висипаємо туди нашу масу з горіховою пастою, додаємо потрошки борошна та вимішуємо руками. Тепер починаємо формувати печиво у вигляді плаского овала. На попередньо застелений пергаментом деко викладаємо всі печиво недалеко одне від одного. Потім вилочкою придавлюємо зверху печиво і придаємо йому такий своєрідний малюнок. Ставимо печиво в попередньо розігріту духовку до 180 градусів на 18 хвилин. Виймаємо печиво, не забудьте одягати рукавичку, тому що деко дуже гаряче. Даємо печиво певний час, щоб охолонути. Ось така смакота у нас вийшла. Сподіваємося, що наше відео надихнуло вас зробити такі смаколи для себе та своїх близьких. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, до нових зустрічей!